Про ситуацію в Грузії поговоримо так само. У грузинському парламенті депутати побилися через суперечку про відновлення авіасполучення між Москвою і Тбілісі. Про це повідомляє Сова Ньюс. Лідер опозиційної партії стратегії Ахмашенебелі Георгій Вашадзе висловив свою позицію, коли він покинув трибуну та повернувся на своє місце. Депутат від грузинської мрії, інша партія Іраклій Берая, став його лаяти та штовхати. Ну, чому б і не тільки нашим парламентарям битися. Тим паче, ось у грузинів це справді резонансна така справа відновлення. 4 роки, здається, не літали, так, літаки з Росії.